Молоді саджанці, новітні технології вирощування, переробки та зберігання, а також садові інструменти. Усе це міжнародна виставка «Fresh Business Expo 2019», що стартувала сьогодні, 3 грудня, у столиці. Організатор виставки – компанія «Місто мрії», «Нова Екзибішнс» та «АПК Інформ». Захід спеціалізується на виробництві свіжих овочів та фруктів. Він орієнтований на всі ланки споживачів. Цього року ми зосереджені на зовнішніх постачаннях, тому що українські виробники все більше починають експортувати до країн Європейського Союзу. Тому місцеві компанії все більше зацікавлені в тому, аби навчатися новим технологіям і відповідати міжнародним стандартам. На виставці представлено 16 компаній з різних країн світу, серед яких Австрія, Бельгія, Данія, Іспанія, Італія, Ізраїль та Кенія. Також Литва, Нідерланди, Німеччина, Польща, США, Франція, Чехія, Швеція та Україна. Тут можна дізнатися про останні новинки галузі, обмінятися досвідом та знайти нових бізнес-партнерів. Особливість цьогорічної виставки полягає в тому, що ми долучили тепличний сектор і проводимо семінарську програму, яка присвячена тепличним технологіям. Ми думаємо, що розвиток цієї галузі в Україні зараз актуальний. І ми сподіваємося, що наш захід буде корисний для тих людей, які почали займатися тепличним бізнесом або тільки планують, ставлять собі щось на плани. Сподіваємось, що обмін в такому нашому форматі досвідом і знаннями буде корисний для і слухачів, і спікерів, наших учасників також. Окрім новітніх технологій, на виставці можна відвідати тематичні семінари і отримати практичний досвід. Виставка «Fresh Business» триватиме ще 2 дні. До відвідин запрошують усіх охочих. Юлія Капітонова, Анатолій Газіїв. Перший діловий.